50 відтінків сірого. Так уже не перший місяць жартують у соцмережах про українські дороги і Дніпропетровські, зокрема. До боротьби із плачевним станом асфальтного покриття у приватному секторі долучився народний депутат України Борис Філатов. Дорога на Мандриківській ґрунтовної реабілітації чекає 30 років. Ігнорувати проблему не можна. Цей шлях сполучає 3 житлові квартали із школою та церквою. Ми зараз знаходимося на Побєді, це 27-й збирательний округ, це мої збиратели, це люди, які за мене голосували, і чесно, вони не вірили в тому, що коли-то ця дорога буде приведена в нормальне стан. Реально на ній останній ремонт був 80-ті роки. Тобто фактично вона зв'яже мікрорайон паралельно набережній, і вона стосується не тільки жителів Мандриківки, але в тому числі і жителів багатоетажних будинків. Пилюка та ями – основні страхіття тутешніх батьків. По дорозі до школи діти щодня потерпали від алергії та могли травмуватися під час велосипедної прогулянки. Тепер новий шлях до знань довжиною 5 кілометрів буде заасфальтовано. А люди вже клопочуться про ще одне транспортне сполучення на окрузі – вулицю Переяславську. На нашій вулиці строїться 2 дома. Там підрядчик Жилін Вячеслав Володимирович. Он на улице Переяславской в частном секторе строит паркинг для 60 машин. Все эти машины пойдут по улице Переяславской. Что это значит? Это значит пыль во дворах, дети не смогут и гулять. Я понимаю, как это все будет выглядеть. Мы собрали списки от улицы Мандриковской, чтобы сделать дорогу вот этой школе. Вы видите, какая там дорога была и какая сейчас она будет. Красавица. Дети будут идти в школу, конечно, с радостью. Над усе жителі Мандриківки жадають упевнитися, що їхні очікування не будуть обмануті. Адже обіцянками годували їх раніше. Колись, пригадують, тут мав проїхати президент Янукович. Саме для нього і планували реконструкцію дороги. Але тоді справа так і не зрушила з місця. Теперішні ремонтні роботи вселяють надію батькам. Від сьогодні їхні діти у більшій безпеці. На самом деле я обычно хожу по этой дороге гулять, потому что иду в школу я с той дороги. И мы очень часто гуляем с друзьями, и я хожу именно в ту сторону, на третий массив или еще куда-нибудь. И мне бы хотелось, чтобы дорога была ровная. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.